Соковиту ягоду полуницю люблять і діти, і дорослі. З'являється вона раніше інших ягід, але мало хто знає, що крім своїх явних смакових і ароматних якостей, полуниця має безліч корисних властивостей і вітамінів. Це точно. От між тим, найбільша ягода була зірвана у 1983 році. Це було в Ролкстоні, штат Кент, у США. Її вага склала 231 грам. Щоправда, ягода не принесла задоволення власнику, вона виявилася водянистою і кислою на смак. А от чи можна зараз на столичних ринках знайти справді солодку та корисну полуницю, та скільки вона може коштувати? Ось про це все дізнаєтеся із нашого наступного сюжету. Скучили за вітамінами? І я теж. От підходжу до прилавка з полуницею і вже за кілька кроків відчуваю неймовірний аромат. Аби скуштувати ягоду і отримати лише користь і задоволення, необхідно знати правила, як її вибирати. Найперше – це запах. Цю ягоду при покупці бажано понюхати. У стиглої полуниці повинен бути сильний полуничний аромат. Далі треба оцінити колір, який повинен бути яскраво-червоний. Ягідка темно-червоного кольору швидше за все вже почала псуватися. Придивіться уважніше до її бочків і ви це помітите. А ще подібний колір означає, що ягода росла на нітратах. Якщо ж у полуниці білий кінчик, це значить, що вона просто недозріла і буде кислити. Ще один індикатор якості – хвостик. Листочки плодоніжки повинні бути насичено зеленого кольору. Не купуйте ягоду без плодоніжки, вона моментально почне псуватися. А пожухлі листочки свідчать про несвіжість ягоди, термін реалізації якої, до речі, не більше 5 днів з моменту, як її зірвали з грядки. Ви вже купували полуницю? Ну, я особисто ні, мій чоловік купував. Я ще трошки не купую. Я пізніше починаю купувати, коли вже в нас там в селі, в городі, в сусідів вже я полуничка, тоді я купую. Для мене показник – це аромат, в першу чергу. Щоб вона зовнішньо була красива, по великому рахунку. А чим любите її їсти? Як ви їсти? Ну, сметанки, потавти. Ще одна ознака стиглості полуниці – це насіння, що не поверхні ягідок. Воно має бути не опуклим, а ніби втопленим у м'якість. Розмір суниці теж має значення для покупців. Існує думка, що середні плоди безпечніші. Але всупереч поширеній думці, величина ягід залежить не від кількості нітратів при їх вирощуванні, а від сорту. Просто є полуниця великих і дрібних сортів. Прив'ялі, перестиглі, фізично пошкоджені або зі слідами плісняви ягоди треба обходити стороною. Для кращого збереження при транспортуванні полуниці пакують у невеликі кошики з отворами і зберігають при вологості до 90% при температурі не вище плюс 2 градуса. З ягодами я визначилася. Тепер буду важити полуничку, але перед цим запитаю документи, які свідчать про якість її і перевірку в лабораторії. Обережно споживати цю ягоду слід тим, хто схильний до алергії. Ретельно мийте і не вживайте її на ще серце. І тоді полуниця принесе лише користь, адже в ній міститься величезна кількість антиоксидантів, вітаміну А, С, вітамінів групи В, магнію і калію. Існує безліч рецептів страви з нею, тож не відкладайте задоволення і купуйте цю ароматну ягоду на ринках столиці. А ціни тут такі. На Басарабці торгують по 100 гривень за кілограм, на ринку Дарниця полуниця по 40-70 гривень, а на оптовому ринку столичний – 25-35 гривень за кілограм полуниці.